тепер ігру з Favbet. Після фінального свистка з «Авангардом» русі не стримували емоцій. Підкидали вгору тренера, несамовито вітали президента у роздягальні. А опісля грандіозно святкували своє неймовірне досягнення. 13 серпня 2020-го. Цей день назавжди увійде в історію руху. Львівський клуб вийшов в українську прем'єр-лігу. Тяжко писати словами, тому що то була мрія, як і команди, так і саме, як і моє, і всіх хлопців, тому що, напевно, зіграти в вищій лізі, то багато чого коштує. Емоції просто нереальні. Стільки часу, я вже в команді 2 роки, і нарешті ми виконали цю задачу, тому просто всі, як то кажуть, в восторгі. До цього успіху вони йшли дуже довго. На початку сезону команда переїхала до Львова і своїми впевненими результатами одразу заявила – у місті Лева з'явилась нова грізна футбольна сила. На домашньому стадіоні «Скіф» жовто-чорні громили Миколаїв, впевнено перемагали іменитий чорноморець. І навіть поразки робили команду сильнішою. Віра президента в успіх надавала хлопцям крила навіть у найскрутніші моменти. Ми програли сьогодні бій, але ми точно не програли сьогодні війну. Ми будемо у вищій лізі. Забитий гол Климчука на останніх хвилинах у грі з «Інгульцем». Переможний м'яч Кондракова у ворота «Металіста» 19-25 лише підтвердили серйозність намірів жовто-чорних. На зимову перерву команда зі Львова йшла у статусі лідерів. Перше місце руху гарантувала виїзна перемога над Прикарпаттям. Вилітіть ми не вилітім. В десятки постараємося закріпитися, ну а там уже як далі, як ляже все. Взимку на тренерському містку руху відбулися зміни. На місце Леоніда Кучука прийшов Юрій Бакалов. Продовж зимової, а згодом і карантинної пауз, саме він готував команду до рестарту в першій лізі. Але планам коуча завадили проблеми зі здоров'ям. За лічені дні до відновлення чемпіонату президент руху представив команді нового наставника. Ним став колишній асистент Кучука Іван Федик. Отримав пропозицію в зв'язку з тим, що непроста ситуація в команді, і вирішив допомогти, тому що треба з командою працювати і робити результат. Зробити результат вдалося не одразу. Болюча поразка від агробізнеса, нічиї з Чорноморцем та Оболонню відкинули рухівців на 7-е місце. Розуміючи, що більше нема права на помилку, львів'яни виходили на кожну наступну гру, як на фінал. Одним з таких фіналів стало протистояння з Минаєм. Тотальна перевага руху, безліч створених моментів і такий потрібний гол у виконанні Копини. Мабуть, одна з ключових перемог на шляху до омрійної еліти. Як ви бачите, в першій лізі простих матчів немає і неважливих теж немає, тому буде до останнього туру боротьба і ми налаштовуємося дуже серйозно. І ось вона – вирішальна битва сезону. Промо-матчу з «Авангардом» закликало футболістів битись як лицарів. Битись до останнього. Наш дім – це наша фортеця. А обороняти свій дім – справа честі. Впевнена перемога над «Авангардом» якнайкраще підсумувала успішний сезон для львівського руху. Різні у нас були результати, тяжкий шлях, ну ми як Ді Капріо повзли, блін, повзли до свого Оскара. На сьогоднішній день це наш Оскар, і ми його отримали. Срібло чемпіонату і підвищення в класі – достойна винагорода за цей довгий сезон. Попереду прем'єр-ліга, а там нові виклики і нові перемоги. Грузь Favbet.